а він не міг ніяк відповісти. Ненавидів навіть ті дошки, що з них була його загорожа. Але найперше і найлютіше ненавидів він красеня Сміта. Той мав свою мету, коли поводився так з білим іклом. Одного дня навкруг загорожі зібралась юрба. Красень Сміт з дрючком у руці війшов до білого ікла, скинув йому з шиї ланцюга і вийшов. Відчувши себе вільнішим, біле ікло забігав по загорожі, силкуючись добутися до тих людей, що стояли на дворі. Він був чудовий у своєму шаленстві. Повних 5 футів завдовжки і 2,5 зростом він був кремезніший за такого самого розміром вовка. Від матері він дістав трохи важче від вовчого тулуб. Не маючи на собі жодної унції зайвого нагулу, важив понад 90 фунтів. Він увесь був з одних м'язів, кісток та сухих жил. Бездоганне тіло для бійця. Двері в загорожу знову почали відчинятись. Біле ікла спинився. Діялось щось надзвичайне. Двері прочинилися ширше, всередину вштовхнули величезного собаку, і зараз же їх зачинили. Перед ним стояв мастиф. Біле ікло ще ніколи не бачив такого собаки, проте ні його зріст, ні хижий вигляд білого ікла не зупинили. Це було бодай не залізо і не дерево, а живе тіло, на якому він міг виявити свою ненависть. Він блискавкою скочив на мастифа і розшматував йому шию. Мастиф затрусив головою і хрипким гарчанням кинувся на білого ікла. Але той метлявся і в один бік, і в другий, спритно ухиляючись від супротивника і сам при тім устигаючи раз по раз шарпати його своїми іклами. Люди круг загорожі кричали і плескали в долоні. І красень Сміт в екстазі упивався насолодою, не зводячи очей з білого ікла, що розправлявся з чужим собакою. Для мастифа від самого початку не було жодної надії. Занадто він був важкий і незграбний. Кінець кінцем красень Сміт дрючком відігнав білого ікла, а його жертву виволік із загорожі хазяїн. Хто програв, ті посплачували заклади, і в руках красеня Сміта задзвеніли гроші. Незабаром біле ікло став уже нетерпляче дожидати, коли навкруг загорожі знов зберуться люди. Це щораз провіщало бій, а бій то був єдиний дозволений йому спосіб проявити його життєву снагу. Повсякчас, катований і замкнений, з розпаленою ненавистю, він міг виказувати свою ненависть тільки тоді, коли хазяїн впускав до нього собаку. Красень Сміт добре зважував його силу, бо біле ікло завжди виходив переможцем. Одного разу до нього впустили 3 собак, одного по одного. Іншого дня дорослого, щойно зловленого вовка. Ще іншого дня довелося йому битися із 2 собаками заразом. То найжорстокіший був бій. І хоч він загриз убох супротивників, але й сам ледве дихав. Восени, коли випав перший сніг і річкою просунула зерняста крига, красень Сміт купив собі й білому іклу місця на пароплаві, що йшов юконом проти води до Доусона. На той час біле ікло уже мав славу на весь край. Скрізь про нього знали, як про вовка-бійця, а його клітку на пароплаві завжди оточували цікаві. Він або люто гарчав на них, або лежав спокійно з холодною ненавистю, спостерігаючи їх. Та як міг він їх ненавидіти? Звісно, біле ікло не ставив собі такого запитання, він просто ненавидів їх до божевілля, і на тім кінець. Життя йому стало пеклом. Він не був створений для клітки, куди люди саджають диких звірів, а проте мусив у ній сидіти. І на нього глипали очима, тицяли крізь огорожу палиці, а коли він гарчав, ще й реготалися.
Таке було життя і такі були люди, що його оточували. Тій глині, з якої він був створений, вони надавали ще більшої хижості, аніж відміряла зрештою, і зламав би неприборканий дух білого ікла. Тим часом до цього ще було далеко. Коли в красеневі сміті сидів сатана, то в білому іклі сидів другий, і вони скажено кидались одне на одного. Раніше білий ікла мав доволі глузду, щоб скоритись людині, яка тримає дрючка в руках. Тепер він зовсім його позбувся. Варто було тільки, щоб з'явився красень Сміт, як на собаку нападав дикий сказ. А коли вони сходились, і хазяїн дрючком припирав білого ікла до стіни, то й тоді він усе вив, гарчав і скалив зуби. Годі було його приборкати. Хоч як його немилосердно катували, він не переставав гарчати. І коли красень Сміт урешті відходив, услід за ним або чулося люте гарчання, або ж білий ікла шалено виючи кидався на залізні грати своєї клітки. Коли пароплав прибув у Доусон, білого ікла зняли на берег. Але жив він і далі на очах у всіх, у клітці завжди оточений цікавими. Його показували як вовка-бійця, і люди платили по 50 центів золотим піском, щоб на нього подивитись. Йому не давали й хвилини спокою. Як він навіть спав, його підіймали гострим ціпком, бо публіка хотіла за свої гроші побачити те, що їй обіцяно. А щоб видовище було цікавіше, білого ікла раз у раз дрочили аж до люті. Та й найгіршим за все була та атмосфера, в якій він жив. На нього дивились, як на найстрашнішого дикого звіра, і це ставлення передавалось йому крізь грати. Кожне слово, кожен обережний рух глядачів переконували білого ікла, наскільки жахлива для них його лють. Це тільки підсичувало вогонь його жорстокості. Наслідок міг бути тільки один. Його лють сама себе підживляла і дедалі більшала. А це ще один доказ піддатливості матеріалу, з якого він був зроблений – здатність пристосовуватись. Проте білого ікла не лише показували, а ще й використовували як професійного бійця. Час від часу, коли траплялася відповідна нагода, його брали з клітки і виводили до лісу за кілька миль від міста. Звичайно, це бувало ночами, щоб випадково не дізналась кінна поліція. Через декілька годин на світанку сюди приходили глядачі й приводили собаку, з якою він мав битись. У такий спосіб білий ікло познайомився із собаками всяких порід і всяких розмірів. Це був дикий край, і люди тут були дикі, а бій завжди кінчався смертю. Але що в бою виступав білий ікло, то гинули саме його супротивники. Він не знав, що таке поразка. Його досвід ще з дитячої пори, коли він бився з ліпліпом та цілою зграєю цуценят, тепер добре став йому в пригоді, так само, як і його надзвичайна здатність утримуватись на ногах. Жоден собака не міг його збити з ніг. Улюблений спосіб вовчих нащадків – налітати на ворога просто або несподівано збоку, щоб ударом у плече повалити на землю. Гончаки з берегів Маккензі, ескімоські та лабрадорські кудлачі і милмути усі бралися до цього способу, та жодному не щастило. Біле ікло завжди встоював на ногах. Люди переказували це один одному і щоразу сподівались, що його таки зіб'ють з ніг. Але тим часом біле ікло усе розчаровував їх. Білому іклу допомагала його блискавична швидкість. Вона давала йому величезну перевагу над ворогами.
Навіть найдосвідченішим з них ніколи не траплялося битись із супротивником, що був такий верткий, як він, не кажучи вже про раптовність його атак. Усякий собака перед тим, як напасти на стовбуручу шерсть, вискалюється, гарчить. Але білий ікло збиває такого собаку з ніг і загризає, перш ніж той почне битись або ж опам'ятається. Це бувало так часто, що білого ікла стали притримувати, доки його супротивник не скінчить свого підготовчого ритуалу, і навіть доки він сам не кинеться на нього. Та найголовнішою перевагою був що навряд чи треба було йому вдосконалюватися. Час минав, і бої між собаками влаштовували щораз рідше. Люди втратили надію знайти білому іклу гідного супротивника. І красень Сміт мусив зводити його з вовками, що їх зумисне задля цього ловили індіанців пастки. Бій білого ікла з вовком завжди приваблював юрбу. Одного разу роздобували навіть дорослу самицю рись, і білому іклу доводилося вступати у смертельний двобій. Рись була така сама прудка і хижа, як і він, а билася і зубами, і гострими кігтями, тоді як він мав самі тільки ікла. Після рисі бойові виступи білого ікла й зовсім припинилися. Не знаходили звірів, яких був би сенс впускати проти нього. Аж до весни його тільки показували людям за гроші, а тоді прибув сюди якийсь Тім Кінен, картяр, і привів із собою першого на клондайку бульдога. Ніхто не мав сумніву, що з цим бульдогом конче біле ікло битиметься, і дехто в місті цілий тиждень тільки й розмовляв про це. Розділ 4. Давуча смерть. Красень Сміт зняв з нього ланцюга і відійшов. Уперше біле ікло не кинувся одразу. Він застиг на місці, нашорошив вуха й уважно з цікавістю роздивлявся на чудного звіра, що стояв перед ним. Зроду не бачив він такого собаки. Тім Кінен штовхнув бульдога вперед і тихо сказав: «Візьми його!» Коротка, присадкувата і незграбна тварина вийшла на середину кола, спинилась і, кліпаючи очима, глянула на білого ікла. З юрби пролунали вигуки: «Гайда, Чирокі, візьми його! Гризи його!» Але Чирокі, здавалося, не мав ж особливого бажання битися. Він повернув голову і кліпнув на тих, що кричали, добродушно махаючи цурпалком хвоста. Він не боявся, а тільки лінувався битись. До того ж він, здається, не розумів, що йому таки треба битися з цим собакою. Він не звик мати діло з такими супротивниками і чекав, коли йому дадуть справжнього собаку. Тім Кінен виступив з юрби і, нахилившись над Чирокі, почав ласкаво гладити його по плечах проти шерсті, тим самим ніби злегка підштовхуючи собаку вперед. Це було подібне до наказу, і, як видно, ще й дратувало Чирокі, бо він став потихеньку хрипко гарчати. Існував наче якийсь зв'язок між цим гарчанням і рухами руки, що гладила собаку. Що далі вперед вона посувалась, то дужчало гарчання, а потім ураз уривалась, як тільки рука підіймалась, щоб за хвильку початися знову, коли рука доторкалася йому до шерсті. Кінчаючи погладжувати, щоразу рука якось різко відривалася від тіла, і так само шарпливо злімалася і гарчання. Все це не могло не вплинути на білого ікла. На плечах і на зашийку йому наїжилась уся шерсть. Тім Кінен востаннє підштовхнув Чирокі і відступив назад. Бульдог, хутко чалапаючи на своїх коротких ногах,
пробіг кілька кроків за інерцією, а тоді ще трохи з власної волі. В цю мить біле ікло кинувся на нього. Юрба захоплено кричала. Біле ікло, наче кіт, перелетів відстань, що розділяла його від противника, і так само по-котячому рвонув його зубами і відскочив убік. Поза вуха у бульдога на товстій його шиї виступила кров. Неначе не помічаючи цього, він кинувся і побіг за білим іклом. Прудкість з одного боку і спокійна впертість із іншого захопили глядачів. Почали по-нові закладатися, і ставки більшали. Білий ікло усе наскокував, рвав і безборонно відбігав назад. А його чудернацький супротивник усе бігав за ним. Не дуже швидко, але й не помалу. Спокійно і рішуче, з якимсь, мов би, діловим виглядом. У його манері відчувалось, що він має певну мету і що нічому в світі не відвернути його від неї. Що в'язло в зубах білому іклу, коли він бився з собаками своєї породи. Шкіра в цього собаки м'яка, зуби вільно вгороджувалися йому в тіло, і він зовсім начебто не здатний оборонитись. Була ще одна дивна річ. Цей пес не скаволів, як звичайно інші собаки, що з ними білому іклу доводилось битись. Бульдог тільки тихенько гарчав і мовчки терпів його зуби, хоч не переставав ні на одну мить за ним бігти. Чирокі не був дуже млявий, він обертався і звивався досить швидко, але жодного разу не міг схопити білого ікла. І це його теж спантеличило. Ніколи ще він не бився так, щоб не схопитися із собакою. Зазвичай обидва собаки намагаються одразу зіткнутись, а цей його супротивник увесь час тримався на віддалі, метлявся туди-сюди і ухилявся від нього. І навіть схопивши Чирокі зубами, він зараз же розтуляв зуби і відскакував. Білому іклу все не щастило схопити бульдога за м'яке місце на горлі. Чирокі був дуже низенький. Та й заважали його масивні щелепи. Тим часом, однак, білий ікло був майже зовсім не подряпаний, а в бульдога на тілі ран ставало дедалі більше. Шия і голова йому були порвані з обох боків, з ран точилася кров. Але Чирокі нічим не виявляв, що це його турбувало, і бігав собі без перестанку за білим іклом. Тільки раз він якось нерішуче спинився і кліпнув на глядачів. Помахуючи своїм цурпалком хвоста, він хотів сказати їм, що ладен і далі битись. У цю мить білий ікло наскочив і рванув йому рештки вуха. Вже трохи розсердившись, Чирокі знов шарпнувся в погоню, бігаючи всередині того кола, що робив біле ікло, і силкуючись схопити його своєю мертвою хваткою за горло. Раз він тільки на волосинку схибив. Під схвальні вигуки глядачів біле ікло жваво відскочив у протилежний бік, лише тим і ухилившись від небезпеки. Час минав. Біле ікло налітав, ухилявся, насідав, відскакував, рвав. А бульдог понуро і певно все біг за ним. Рано чи пізно він свого доскочить. І схопивши супротивника за горло, забезпечить собі перемогу. Поки що ж він терпляче зносив усе. Замість вух йому висіли якісь китиці на шиї, і на плечах видніли десятки ран від іклів. Навіть губи були покусані у крові. Він не міг устерегтися й оборонитись проти блискавичних наскоків ворога. Раз у раз силкувався білий ікло збити Чирокі з ніг,
але занадто вже різнилися вони з ростом. Бульдог був дуже низький і присадкуватий. Білому іклу видалось, що випала слушна нагода. Крутнувшись різко в протилежний бік, він скористався моментом, коли повільніший Чирокі виставив незахищене плече і налетів на ворога. Однак його плече виявилося значно вище за супротивникове, а він ударив з такою силою, що не встояв сам і перелетів через бульдога. За весь час його боїв люди оце вперше побачили, що він не втримався на ногах. Його тіло в повітрі по-котячому вивернулося, і тільки завдяки цьому не впав він навзнак на землю. Він важко вдарився боком і за хвильку вже скочив на ногу. Та якраз у цю мить Чирокі встиг схопити його зубами за горло. Схопив він не зовсім вдало, бо занизько, коло грудей, але вже зубів не розтуляв. Біле ікло несамовито закидався з боку в бік, намагаючись струснути з себе бульдога. Цей тягар, що величився за ним, доводив його до сказу. Він зв'язував білого ікла і не давав вільно рухатись. Це було наче пастка, і весь його інстинкт обурювався і повставав проти неї. Кілька хвилин він був зовсім як божевільний. Уся його життєва сила згуртувалася в ньому. Тіло його посіла невстима жадоба жити. Здоровий розум десь зник, так, неначе зовсім не стало мозку. Усе поглинув сліпий порив жити і рухатись. Насамперед рухатись і далі рухатись, бо саме в русі виявляється життя. Білий ікло без упину крутився і крутився, повертався, шарпався вперед і назад, увесь час силкуючись якось звільнитись від цього 50-фунтового тягара, що висів йому на шиї. Бульдог не боровся, він тільки не розтуляв щелеп. Зрідка, як йому траплялось торкнутися землі, він пробував опиратись, але зараз же він знову злітав у повітря. І біле ікло, несамовито гасаючи, далі волік його за собою. Чирокі корився інстинктові. Він знав, що чинить правильно, коли міцно стискає зуби, і часом аж здригався від задоволення. У такі моменти він заплющував очі, даючи своє тіло вільно мотати і крутити, як приведеться, не звертаючи увагу навіть на біль. Це не мало ніякого значення. Головне – не розтулити зубів. І він таки не розтуляв їх. Білий ікло перестав ганяти, лише коли остаточно знесилився. Він нічого не міг вдіяти і нічого не розумів. Ніколи, скільки разів він бився, не траплялось йому такого. Жоден собака так не бився. Там усе було просто. Налетів, рвонув і відскочив. Знову налетів, рвонув і відскочив. Трохи перекинувшись на бік, білий ікло лежав і відсапувався. Чирокі, не розтуляючи зубів, насідав на нього, щоб зовсім повалити його на землю. Білий ікло опирався і відчував, що щелепи бульдога, трохи послабивши тиск і немовби жуючи його шкуру, чим раз ближче підсуваються йому до горла. Чирокі діяв так, щоб не випускаючи захопленому при кожній нагоді хапати далі. Така нагода траплялась, коли білий ікло утихомирювався, а коли він боровся, то Чирокі задовольнявся тим, що міцніше стискував зуби на його шиї. За шийок Чирокі то був єдиний шмат тіла супротивника, куди білий ікло міг дістатися зубами. І він учепився йому в карк. Але так жувати, як бульдог, не вмів, та ще й щелепи його не були до цього пристосовані. Він тільки несамовито рвав і кусав, аж доки раптом становище змінилось. Бульдогові пощастило повалити його на спину, і тепер, усе тримаючи білого ікла за горло, він опинився поверх нього. Білий ікло вигнувся, мов кіт, уперся задніми лапами в живіт ворогові і став його рвати кігтями.
Може, він би й випустив йому кишки, якби Чирокі не перекинув свого тулуба так, щоб стояти до білого ікла під прямим кутом. Рятунку від щелеп не було. Невблаганні, як сама доля, вони посилувалися, посувалися щораз вище до яремної вени. Білого ікла рятували від смерті тільки густа його шерсть та шкура, що вільно висіла на шиї і забивала пащеку бульдогові. Але поволі Чирокі таки захоплював усе більше шкури і шерсті, і цим придушував супротивника. Дихати білому іклу ще далі ставало важче. Здавалося, кінець уже близько. Прихильники Чирокі раділи і закладалися на нечувані суми. Ті, хто ставив на білого ікла, були пригнічені і відмовлялися від 10 і навіть 20 проти одного. Знайшовся лише один сміливець, що прийняв заклад на 50 проти одного. Це був сам Красень Сміт. Він увійшов у коло і, показуючи пальцем на білого ікла, почав злісно і глузливо реготати. Наслідок був такий, як звичайно. Біле ікло оскаженів від люті. Зібравши рештки сил, він звівся на ноги. А коли він знову забігав зі своїм 50-фунтовим тягарем, що висів йому на горлі, лють його перейшла в сліпий жах. Жадоба життя знов його охопила, і розум дей подівся, поступившись волі тіла вижити. Він кружляв, спотикався, падав, зривався на ноги, часом ставав на задні лапи і підкидав бульдога з землі, але не мав сили скинути давучу смерть. Геть виснажений, біле ікло нарешті повалився на спину. Чирокі зараз же підсунув щелепи далі вгору, вминаючи пащекою шкуру ворога. Біле ікло зовсім задихався. Пролунали оплески й захоплені вигуки на честь переможця. «Чирокі! Чирокі!» У відповідь бульдог Раптом увагу глядачів привернуло щось інше. Оддалік задзвоніли дзвіночки й долинули крики погонича собак. Усі, за винятком Красеня Сміта, сполохано перезирнулись, чи то не поліція. Та скоро заспокоїлись, побачивши, що двоє подорожніх із санками і собаками їхали не з міста. Вони, мабуть, поверталися з якоїсь розвідувальної експедиції на річці. Побачивши юрбу, незнайомці зупинили собак і підійшли довідатись, що тут за пригода. Один з них, погонич, був вусатий, а другий, молодший і вищий на зріст, чисто виголений. Його здорове обличчя розпащилося з морозу. Біле ікло змагатись уже, власне, перестав. Часом тільки він конкульсивно пробував опиратись. У горло йому проходило мало повітря, і що далі, то менше. Він задихався. Щелепи чавили його немилосердно. Незважаючи на густу шерсть, велику вену на горлі давно б уже було прокушено. Якби спершу випадково бульдог не схопив його так низько, майже на грудях. Чирокі треба було чимало часу, щоб посувати свої щелепи вище. До того ж йому заважали густа шерсть і шкура, що висіли із складками на шиї. А тим часом звірячий сказ кинувся в голову Красеневі Сміту і притлумив, і ту дещицю здорового глузду, що в нього була. Побачивши, що очі білому іклу вже скляніють, він зрозумів, що бій програно. Тут він наче з припону зірвався. Підскочивши до білого ікла, він став розлючено копати його ногами. Почувся свист і крики протесту з юрби, але й тільки. Красень Сміт копав собі білого ікла далі, коли це в натовпі зчинився якийсь рух.
завзято і нецеремонно розпихаючи людей ліктями, вперед просувався високий юнак, що прибув. Красень Сміт саме намірився ще раз копнути і підняв праву ногу, але враз юнаків кулак на відліг ударив його по обличчю. Ліва нога, на якій він стояв, відірвалася від землі. Цілий тулуб ніби злегка підскочив, і Красень Сміт горілиць гепнувся на сніг. Подорожній обернувся до юрби. «Боягузи! Гади!» – вигукнув він. Справедливе обурення діймало його. Сірі його очі сталево зблиснули, коли він подивився на юрбу. Красень Сміт звівся на ноги, задиханий і переляканий, і рушив до нього. Незнайомець не зрозумів, чого йому треба, не знаючи, який це огидний боягуз. Він подумав, що той хоче з ним битись. Крикнувши йому «Гадина!», він удруге дав йому ляпаса і знову збив з ніг. Красень Сміт вирішив, що сніг – найбезпечніше місце, і не пробуючи більше підвестись, там і лишився, де впав. «Ходіть но сюди, Метте, поможете!» – гукнув незнайомець погонича, що й собі протиснувся в коло. Вони обоє нахилились над собаками. Мет схопив білого ікла, щоб зразу відтягти його, як тільки Чирокі розтулить зуби. Юнак силкувався обіруч розвести щелепи бульдогові, проте це йому було не до снаги. Марно намагаючись їх розімкнути, він усе повторював із кожним віддихом. «Гади!» Юрба заворушилась, почулися протести, що він перебив забаву. Але одразу ж ці голоси стихли, коли він на мить гнівно підвив голову до юрби. «Гади кляті!» – крикнув він, заходжуючись, і знов коло бульдога. «Дарма силкуємось, містере Скотте, так ми нічого не зарадимо», – озвався врешті Мет. Обоє вони спинилися і приглянулися до собак. «Крові небагато витекло», – зауважив Мет. «До вени він ще не дістався». «Але що миті може дістатись?» – відповів Скотт. «Бачите?» Знову посунувся далі. Юнак, видимо, чим раз більше хвилювався, побоюючись за долю білого ікла. Він кілька разів з усієї сили вдарив Чирокі по голові, та це ніяк на нього не вплинуло. Замахавши цурпалком свого хвоста, ніби хотів сказати, що розуміє, за що його б'ють, і знає свої права і виконує тільки свої обов'язки. Порадив Мет. Скотт схопився за кобуру, що висіла в нього збоку, і, витягнувши револьвера, став протискати дулом між щелепами бульдога. Він пхав його з такою силою, щоб чути було, як криця скрипіла об стиснені зуби. Обоє, юнак і погонич, стояли навколішки, нахилившись над собаками. З юрби виступив Тім Кінен і підійшов до Скотта, торкнувся до його плеча. «Глядіть, не поламайте йому зубів», – загрозливо промовив він. «Ну, то в'язи йому скручу», – відповів Скотт, запихаючись дуло йому далі між щелепами. «Кажу, не поламайте йому зубів», – удруге промовив картяр ще грізніше. Але якщо він хотів налякатись, то з цього нічого не вийшло. Скотт, не відриваючи від своєї праці, озирнувся і холодно спитав: «Собака ваш?» Картяр кивнув головою. «Ну, то йди розчепіть йому щелепи». «Еге ж, балакайте», – роздратовано відказав той. «Гадаєте, я й сам би цього не зробив, коли б знаття як?» «Тоді забирайтесь геть», – була відповідь, – «і не докучайте, мені нема коли». Тім Кінен і далі стояв на місці, але Скотт не звертав уже на нього уваги. Йому пощастило втиснути дуло крізь зуби з одного боку. Тепер він силкувався висунути його з другого боку.
Домігшись цього, він почав помалу й обережно рознімати щелепи, а Мед тим часом потроху звільняв з пащеки складки шкури білого ікла. «Держіть свого пса!» – наказав Скотт власникові Чирокі. Той, слухняно нахилившись, міцно вхопився за бульдога. «Ну, тягніть!» – крикнув Скотт, зовсім розтуляючи щелепи. Дарма, що бульдог дуже опирався. Собак розтягли в різні боки. «Заберіть його!» – скомандував Скотт, і Тім Кінен повалік бульдога в юрбу. Білий ікло кілька разів пробував звестись на ноги, та марно. Раз він навіть спромігся встати, але ноги під ним підігнулися, і він, захитавшись, знову повалився на сніг. Очі йому поскляніли й напівзаплющились. Щелепи розтулилися, і з пащеки висунувся вкритий брудною піною язик. Білий ікло мав вигляд задушеного на смерть собаки. Мед уважно його обдивився. «Ледве теплий», – сказав він, – «хоча ще дихає». Красень Сміт звівся і підійшов глянути на білого ікла. «Медте, скільки коштує добрий запряжний собака?» – запитав Скотт. Погонич, стоячи все на колінах над білим іклом, подумав хвильку. $300», – сказав він. «Ну, а коли він увесь пошматований, як оцей?» – запитав Скотт, штурхнувши злегка ногою білого ікла. «Половину», – вирішив погонич. Скотт обернувся до красення Сміта. «Чуєте, містере, гаде, я беру вашого собаку і даю вам за нього $150». Він дістав гаманця і відлічив гроші. Красень Сміт, не доторкнувшись до них, заклав руки за спину. «Я не продаю», – сказав він. «Ні, продаєте», – запевнив його Скотт. «Продаєте, бо я купую. Ось вам гроші, собака мій». Красень Сміт, так само тримаючи руки за спиною, трохи позадкував. Скотт ступнув до нього і замахнувся рукою. Красень Сміт пригнувся, сподіваючись удару. «Я маю на нього право», – запротестував він. «Ви втратили на нього право», – відрубав Скотт. «Берете гроші, чи мені знову вас ударити?» «Гаразд», – враз перелякавшись, погодився Красень Сміт. «Я беру гроші, але я протестую», – додав він. «Цей собака – цілий скарб, і я не дозволю себе грабувати. Кожна людина має свої права». «А вже ж», – відказав Скотт, даючи йому гроші. «Кожна людина має свої права, але ви не людина. Ви гадина». «Почекайте, но, ось і лише я повернуся до Доусона», – погрозився Красень Сміт. «Там я знайду на вас закон». «Тільки рота роззявите в Доусоні, я зараз же вижену вас із міста, зрозуміли?» Красень Сміт. «Стережіться, бо вкусить!» – вигукнув хтось із юрби, і на ці слова відповіли реготом. Скотт, відвернувшись від нього, став помагати погоничеві, що порався коло білого ікла. Глядачі розходились, але де-не-де ще стояли кубками, поглядали на прибульців і розмовляли. Тім Кінен підійшов до одного гурту. «Що воно за один?» – спитав він. «Відон Скотт», – хтось відповів. «А що він за птиця, цей бісів Відон Скотт?» «Та гірничий інженер, він тут свій у начальства. Коли не хочеш мати клопоту, раджу триматися якнайдалі від нього. Він за панібрата з усіма урядами тутешніми. Сам уповноважений по золотих копальнях. Перший йому приятель». «Я так і гадав, що він якесь цабе», – зауважив картяр. «Тим-то я й не зачепив його». Розділ 5. Неприборканий.
Справа з ним безнадійна, визнав Відон Скотт. Він сидів на порозі своєї хатини і дивився на погонича. Той так само безнадійно знизав плечима. Обоє вони глянули на білого ікла, що, наїжившись і люто погарикуючи, напинав свого ланцюга і кидався на запряжних собак. Собаки вже дістали від Мета серйозну науку, підсилену ще дрючком, і зрозуміли, що білому іклу треба дати спокій. Лежачи віддалік, вони вдали, наче зовсім його не помічають. «Він вовк, і годі його приручити», – промовив Відон Скотт. «Та хто зна», – озвався Мет, – «а може в ньому чимало від собаки?» «Одначе є одна річ, і то цілком безперечна». Погонич примовк і довірчо кивнув головою в бік Лосячої гори. «Ну, то кажіть же, що вона за річ?» – гостро сказав Скотт, марно прочекавши хвилину. «Викладайте, що там?» Мед тиснув великим пальцем через плече на біле ікло. «Вовк він чи ні, це байдуже, але колись він був приручений». «Та ні». «А я вам кажу, що так. Він ходив у запрягу. Ось подивіться, но, хіба не бачите, що в нього на грудях слід від ременя?» «Ваша правда, Мете. Перед тим, як трапити до смітових рук, він ходив у запрягу. І немає жодної причини, щоб він знов у ньому не походив». «А чом би і ні?» – розохотився Скотт, але зараз же розчаровано похитав головою. «Ось уже 2 тижні він у нас, а став, здається, ще дикіший». «Ану, спробуємо», – сказав Мет, – «спустімо його ненадовго». Відон Скотт глянув на нього недовірливо. «Так, я знаю», – казав далі Мет, – «ви пробували, але ж ви були без дрючка, тоді ви спробуйте». Узявши дрючка, погонич підійшов до прив'язаного на ланцюгу білого ікла. Собака стежив за дрючком, як лев у клітці за батогом приборкувача. «Бачите, як на дрючка він видивився?» – сказав Мет. «Це добра прикмета. Він не дурень. І поки я з дрючком, мене він не зачепить. Він не зовсім скажений, повірте мені». Коли рука погонича зупинилася близько біля шиї білого ікла, він наїжився, загарчав і припав до землі. Не спускаючи з ока цієї руки, він разом нашорошився й проти дрючка, що був у другій руці. Мед відстебнув ланцюга від нашийника і хутко відійшов назад. Біле ікло не зразу навіть зрозумів, що він вільний. Чимало місяців минуло відтоді, як він потрапив до рук красеня Сміта, і за весь цей час він і хвилини не був на волі. Опріч тих випадків, коли його відв'язували, щоб він бився. Після бою його зараз же знову припинали на ланцюга. Він не знав, що йому робити з цією волею. Може, боги вигадали ще якусь диявольську витівку? Він повільно й обережно ступив кілька кроків, готовий щохвилі відповісти на напад. Ніколи ще з ним такого не бувало. Він не знав, що діяти. Завбачливо одійшов трохи далі від двох богів, що за ним стежили, і зупинився на розі хатини. Ні, все гаразд. Зовсім ошелешений, він повернув назад, став за кілька кроків від людей, вступив у них пильний погляд. Додав він і пішов у хатину. Повернувся він з кавалком м'яса і кинув його білому іклу. Собака відскочив убік і здалеку уважно і підозріливо приглянувся до м'яса. «Геть, майор!» – пролунав застережливий крик погонича, та вже запізно. Майор підскочив до м'яса і тільки встиг схопити його зубами, як на нього налетів біле ікло і збив з ніг. Мед кинувся до них, але біле ікло виявився спритніший. Ноги в майора підігнулися, з прокушеного горла
порснула кров, і червона пляма на снігу все більшала. «Шкода його, хоч так йому й треба», – хапливо промовив Скотт. Але Мет уже націлився вдарити білого ікла ногою. І тут враз одне за одним сталося. Стрибок, вискал зубів і крик болю. Відповзши на кілька кроків, білий ікло глівно загарчав, а Мет, нахилившись, став оглядати свою ногу. «Хапнув таки добре», – сказав він, показуючи на роздерті штани і спідні, де з'явилася кривава латка. «Я ж казав, що справа з ним безнадійна», – понуро мовив Скотт. «Я вже так і сяк про нього думав. Все не хотілося цього робити, але доведеться. Іншого нічого не вигадаєш». Кажучи це, він нехотя видобув револьвера, відкрив барабан і переконався, що зброю заряджено. «Слухайте, містер Скотте», – спинив його Мет, – «собака цей через пекло прийшов. Як же можна сподіватися, щоб він вибився звідти непорочним янголом? Дайте йому час». «Гляньте на майора», – відказав Скотт. Погонич підійшов до пораненого собаки. Той лежав на снігу, в калюжі крові й конав. «Та ж так йому й треба. Ви самі це сказали, містер Скотт. Намірявся вкрасти в білого ікла його м'ясо. Ну от і прийшов йому, капець. Що ж тут дивного? Я б і шеляга ламаного не дав за того пса, що без опору віддає своє м'ясо». «Але гляньте на себе, Метте. Собаки собаками, але десь же мусимо покласти цьому край». «Що ж, так мені й треба, мені теж», – уперто провадив своєї Мет. «Бо за що я його вдарив? Ви самі сказали, що він вчинив по правді. Отже, я не мав би його займати». «Та все-таки найкраще буде застрелити його», – наполягав Скотт. «Приручити його неможливо». «Слухайте, містер Скотт, дамо йому хоч якусь можливість. Він її ніколи не мав. Він же оце вийшов з пекла і вперше на волі. Даймо йому час опам'ятатись. А коли нічого не поможе, я сам його заб'ю. Їй-бо». «Та мені теж не хочеться ані самому його вбивати, ані бачити його забитим», – відповів Скотт, ховаючи револьвера. «Хай побігає на волі, побачимо, що з ним можна зробити добром. От я навіть зараз і спробую». Він підійшов до білого ікла і тихо й ласкаво до нього заговорив. «Узяли б ви все-таки дрючка», – застеріг його погонич. Скотт похитав головою і говорив далі, пробуючи збудити в собаці довіру. Білий ікло ввівся сторожко. Безперечно, щось йому загрожувало. Він загриз собаку цього бога, вкусив його товариша. Що ж на нього може чекати, як не сувора кара? Проте він не втихомирився. Він нажиїжився, вискалив зуби, напружився тілом і, пильно стежачи, готовий був до всього. Бог не мав дрючка, через те він підпустив його до себе. Рука бога простяглась і почала спускатись йому на голову. Білий ікло зіщулився і, насторожившись увесь, припав до землі. Ось вона – небезпека, зрада або що. Він добре вже знає руки богів, їхню владність і вміння завдавати болю. До того ж йому ще здавна огидний усякий доторк. Рука спускалась, а він усе пригинався і гарчав щораз грізніше. Він не хотів її кусати і терпів, доки не занутрує в ньому і не опанує всього інстинкт невгамовної жадоби життя. Відон Скотт гадав, що встигне вчасно відхопити руку і не дасть її вкусити. Білий ікло відповз назад, скаливши зуби і наїжившись.
а в очах йому світилась погроза. Тепер уже, запевне, його покарають так само жорстоко, як красень Сміт карав. «Стійте! Що ви хочете робити?» – раптом скрикнув Скотт. Мед, що побіг був до хатини, повертався з рушницею. «Нічого», – повільно відповів він з удаваним спокоєм. «Хочу зробити те, що обіцяв. Я сказав, що заб'ю його. Ну, то мушу забити». «Але ж ви не застрелите!» «Застрелю, ось дивіться!» Як раніше Мед заступався за білого ікла, коли він укусив його, так само тепер Скотт став заступатися за собаку. «Ви ж казали, щоб дати йому час. То дайте, ми тільки почали. Не можна ж одразу відступатись. Цього разу я сам винен. І гляньте на нього». Білий ікла стояв на розі хатини, футів за 40 від них, і гарчав так люто, що аж кров холонула. Але гарчав не на Скотта, а на погонича. «Ну і штука! Хай я буду тричі проклятий!» – вихопилось у здивованого Метта. «Ач який розумний!» – хапливо мовив Скотт. «Він не гірше за нас розуміє, що значить вогнепальна зброя. Такий розумняга, що не шкода з ним і повозитись. Оближте зброю». «Гаразд, хай буде так», – погодився Мед і прихилив рушницю до стосу дров. «Але ж погляньте на нього!» – скрикнув він зараз же по тому. Білий ікла заспокоївся і перестав гарчати. «Ану, перевіримо. Стежте за ним». Мед простяг руку до рушниці, і біле ікло знову загарчав. Мед відійшов від рушниці, біле ікло сховав свої зуби. «А ще раз, задля цікавості». Мед узяв рушницю і почав повільно підносити до плеча. Біле ікло щораз дужче гарчав у міру того, як підіймалась рушниця. Але тільки Мед спробував націлитись на нього, як він шаснув у бік, за ріг хатини. Мед побачив перед собою лише голий сніг на тім місці, де стояв біле ікло. Погонич повагом опустив рушницю, обернувся і глянув на свого хазяїна. «Я згоден з вами, містере Скотт. Собака занадто розумний, щоб його вбивати». Розділ 6. Вчитель любові. Побачивши, що до нього підходить Відон Скотт, білий ікло наїжився і загарчав. Мовляв, він не потерпить, щоб його карали. Відтоді, як він прокусив Скоттові руку, що тепер була забинтована і висіла на перев'язі, минула вже доба. Білий ікло знав, що часом боги відкладають покарання, і побоювався, чи не має саме зараз воно на нього спасти. Інакше й бути не могло. Адже він допустився блюзнірства, вгородив зуби в священне тіло Бога, та ще й вищого, білого Бога. Зі свого досвіду спілкування з богами Біле ікло знав, що йому не минути якоїсь суворої кари. Бог сів за кілька кроків од нього. Страшного поки що нічого Біле ікло не бачив. Звичайно, боги карають стоячи. До того ж, цей Бог не мав у руках ані дрючка, ні батога, ні рушниці. Та й сам білий ікло був на волі. Ні ланцюг чи палиця з ременем його не тримали. Він зможе втекти на безпечну віддаль, ще поки Бог зведеться на ноги. А тим часом можна почекати, що воно буде. Бог сидів цілком спокійно і непорушно. І сердитий рев білого ікла поволі перейшов у бурчання. А тоді й зовсім стих. Потім Бог заговорив, і вже на перші звуки його голосу шерсть на карку в білого ікла настовбуричилась, і в горлі йому знову заклекотіла. Але Бог не робив ніяких загрозливих рухів і говорив усе так само спокійно. Деякий час білий ікло гарчав унісон з його голосом, і між словами та гарчанням становився згідний ритм.
Бог усе говорив, не примовкаючи. Він так розмовляв з білим іклом, як ще ніхто й ніколи з ним не розмовляв. У його тихій і лагідній мові відчував.